темне небо, північні тучі такі, ці хмарки. Ой. Ось таке небо. Пробувається сонечко трохи. Ну а так хмари йдуть. Ось так тут у нас. Ось такий ранок. Небо. О, ця мирова тут я їду. Сьогодні 30 грудня. Наближається новий рік. Так що так. Сьогодні тепло, 2 градуси тепла десь, так що їхати гарно. Педалі.
Кстати, вот такая маленькая пачка.